Критичний аналітик Олег Лісний з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю. Добрий день. От ми закінчили, зокрема, на тому, які гарантії безпеки нині нам може дати Сполучені Штати, як вони на це дивляться. Я одразу спитаю вас і про це. От ви як думаєте, що Америка може зараз говорити, виходячи з наявної ситуації, і що може гарантувати нам в контексті безпеки? Адже от Британія, зокрема, певні гарантії вже дала, ми про них пізніше поговоримо, але закінчимо спочатку з Америкою. Що тут може бути, про що може йтися в контексті гарантій для України? Ну, по-перше, мене як українця цікавить не тільки те, що говорить президент або високопосадовці Сполучених Штатів, а дійсно, що вони роблять. І я дуже сподіваюся, що за лаштунками нам допомагають набагато більше, ніж коли озвучують якісь позиції перед засобами масової інформації. Сполучені Штати, як на мене, вони можуть дуже багато, але я тут погоджуся з попередньою колегою, що вони все зважують і дуже прагматично підходять, тому що дійсно вони, якщо дадуть нам гарантії, то вони будуть гарантувати нам, вибачте за тавтологію, те, що Росія більше не нападе. А зараз це дуже складно будь-кому зробити, тому що Путін зараз піднімає ставки і не налаштований поки що на будь-який конструктив. Тому я думаю, що Путін, я впевнений в тому, що він розуміє тільки мову сили, і Сполученим Штатам, і нашим решті союзників треба зрозуміти, що треба, мабуть, переходити до саме таких моментів, які зможуть Путіна утримати від подальших якихось ескалацій, або все-таки, як Байден свого часу казав, примусити еліти скинути цього царя з трону. Ну, от тим часом до країни, яка заявила про готовність стати гарантом безпеки, Британія в ООН заявила про готовність стати гарантом безпеки України. Постійна представниця Великої Британії в ООН сказала, що готові зіграти свою роль у забезпеченні безпекових гарантій для України, якщо Київ про це попросить. Таке, от, зокрема, сказала Барбара Вудворд. За її словами, британська влада надає Києву значну гуманітарну допомогу та військову підтримку. Загальна сума, витрачена на допомогу Україні, становить понад 400 мільйонів фунтів стерлінгів. Крім того, Борис Джонсон та Володимир Зеленський майже щодня проводять телефонні розмови. Раніше, нагадаю, голова британського уряду говорив, що угоди про припинення вогню між Росією та Україною буде недостатньо, щоб спровокувати, зокрема, скасування британських санкцій. Ну і також є в мережі інформація, що Джонсон, зокрема, там розмірковують в уряді над новою постачею зброї для України. От Британія, як наш гарант, як вам оцінюється? Британія, якщо не помиляюсь, з перших днів вона демонструє ту позицію, яка, знаєте, вона навіть, знаєте, вона виходить за межі правил, тому що це виключення. Тому що я вважаю, що зараз Європі і взагалі світу дуже потрібні Черчиллі, а не Чемберлени. Тому тут я схиляюся до того, що Британія веде себе ближче до того, як би вів себе Черчилль. І дуже чіткі сигнали для Росії, дуже чіткі сигнали для нас. І британський прем'єр, він взагалі дуже-дуже конструктивно спілкується. І саме головне, що він не лише спілкується з нашим президентом, але і Британія дає нам конкретну зброю і не демонструє, а реально допомагає. І в наступальному такому варіанті розглядає взагалі себе. Я навіть так скажу, що зараз, як на мене, може розпочатися конкуренція між Сполученими Штатами і Британією на тлі України для того, хто покаже себе сильнішим і хто буде в когорті переможцями над Росією одним із перших. А якщо говорити про інші країни, ми напередодні вже починали добирати їх, ті, хто можуть стати учасниками цього безпекового пакту для України. Там, от, зокрема, наші перемовники, якщо не помиляюсь, називали і частину країн Радбез ООН, постійні члени, і умовно Туреччина, і європейські країни, Німеччина, Франція і так далі. І сама ж Росія, як гарантка, вочевидь,
Кого ще, або ж може когось із названих, каже, вважаєте, треба було прибрати з цього списку? Дивіться, по-перше, наскільки я розумію, і переговорники говорили, що це відкритий клуб. Сюди можна, ну, будь-якій країні, яка захоче долучитися, вона може долучитися в будь-який час. Головне, щоб було на це політична воля. Я б хотів би зупинитися більше на Росії, тому що коли до Росії звертаються, то це один із моментів показати всьому світу, наскільки вона налаштована або наскільки вона може бути конструктивна. Скоріше за все, Росія буде вигадувати що завгодно, фашистів, бендерівців, кого завгодно, щоб не стати в когорту тих, хто буде нам гарантувати безпеку. Тому що ми повинні розуміти, що для Путіна будь-яка мирна угода, вона неприйнятна. Тому що на нинішньому етапі, я підкреслюю, тому що його головна задача – це знищити Україну як таку. І тому він може піти на будь-які перемовини або пристати на будь-які притомні пропозиції тільки після того, коли наша армія завдасть ще істотніших втрат і фактично приведе до поразки, а в ідеалі до поразки на території України, і санкції дотиснуть до того, що Росія буде змушена говорити. На нинішній момент Путін ще на щось сподівається. Тому наша пропозиція, щоб Росія долучилася, це, знаєте, такий політичний тролінг і можливість показати всьому світу ще раз дійсне обличчя Росії. От якщо аналізувати, власне, цей російський концепт, коли ми говоримо, що на перемовах, зокрема, Росія готова була слухати, коли в Росії звучать нині заяви про те, що добре, мовляв, Пісков сьогодні казав, що Київ, мовляв, нарешті почав свої пропозиції от надавати ґрунтовні, там, на папері, власне, оця російська певна поступка така в інформаційному плані, коли пропагандисти дещо згладжують угли, коли Пісков, пелька Кремля, власне, теж такий більш стриманий, начебто, коли влада в Україні вже повноцінна влада, а не ми вас тут за 3 години зберемо. Це все-таки дипломатична гра, якась маніпуляція для того, щоб повірили у притомність Росії, чи все-таки справді ознаки якоїсь, бодай, мінімальної притомності? Я про притомність і про Росію – це дві зовсім різних речі. Я думаю, що впевнений в тому, що успіхи ЗСУ і неуспіхи російської армії на території України – оце основний момент, тому що не виходить вже оточити Київ, не виходить вже захопити великі міста. Тому Росія дає трохи задню і розповідає вже кабачки для свого електорату, що ми ж і не хотіли цього робити. Зважаючи на те, що інформаційне поле зачищене і в ньому вірять всьому, що каже Пісков, Путін і так далі. Тому це меседж всередину держави, що, щоб свою цю невдачу перекрити інформаційним шумом. Тобто ми обіцяли ж і операцію в лапках починали для того, щоб звільнити Донбас від фашистів. От тепер ми це робимо. А то все були якісь превентивні моменти, тому що вони ж там і втрати дуже малі показують, і все. Це русський people съезд. Але я хочу звернути увагу ще на один російський сегмент, який дуже негативно сприйняв те, що відбулося в Стамбулі. Вони там взагалі істерика, а навіщо ми це все починали? Ми капітуляція перед Україною. І так далі. Такі лунають дуже багато таких голосів серед партії війни, знаєте, таких оголтілих. Навіть Пушилін долучився до цього до цієї когорти і розповідає, що з Україною не треба договарюватися, ми за 7 років не договорились, і не можна вірити, тому що Україна нічого не рішає, це там Запад якийсь і так далі. Тому я вважаю, що чим буде більше успіхів у нас на фронті, і чим будуть потужніші санкції, тоді позиція буде змінюватися не на притомну, а на вимушену. Тому що про притомність і Росію, знову ж я підкреслюю, говорити не варто.
Ну, от, зрештою, завершуючи тему російську, ну, будь-які підписані угоди, будь-які зараз у Росії, в принципі, завжди намагаються продати як перемогу, шукати в цьому якісь контексти. Коли бачимо таку реакцію тих партій війни, умовно, генерала Кадирова, який там теж кричить про спочатку шайтанів понищити, а потім якісь підписувати папери. Що виходить, цього разу не вдалося продати ці переговори як безумовну перевагу і перемогу російської сторони над українською? Ну, бачите, та щось продати можна тому, хто хоче це купити. І ці перемовини офіційна Росія подає як те, що Україна пішла на поступки. Вони навіть вже бредять про те, що ми ідентифіцировали, нанесли сокрушительні удари непоправимі української армії, тому вони йдуть на переговори. Ну, це бред, знову ж таки, для тих, хто, знаєте, сидить коло холодильника і дивиться телевізор. Партія війни, зрозуміло, теж вона просто епатує, тому що той же Кадиров, якщо він такий герой, то він би зараз був би десь на полі бою, а не в себе там бліє про те, що він був в Гостомілі чи де він там був. Розумієте? Це потішні генерали, і вони дуже люблять чужу кров, і їм наплювати, яка кров. Насправді, чи своїх воїнів, чи воїнів противника. Тому зараз оці всі моменти, які відбуваються, вони в першу чергу будуть бити по іміджу Путіна. І оце мене більше лякає. Тому що Путін, він усвідомлює, що в Росії цар, який програв війну, він, як правило, був скинутий з трону. Тому оце головна партія війни, це головний генератор війни. Тому треба, щоб Захід сконцентрувався саме на тому, щоб всередині держави виникла природня необхідність позбутися його в будь-який спосіб. Тобто ми можемо усвідомлювати, що ми усвідомлюємо, що в Росії нема такого, як в Україні, що є декілька думок, вони якось там конкурують. Ні, там є одна генеральна лінія, і це путінський режим і його оточення. Тому от по цьому треба бити, щоб вони вже почали скавучати і розповідати про якесь бажання зберегти собі обличчя. Але я не впевнений, що на нинішньому етапі це треба робити. Я маю на увазі дати можливість зберегти їм обличчя. Треба далі їх товкти, викидати до кордону. І це буде аргумент, з яким буде дуже важко навіть Путіну суперечити. Почув вас, пане Олеже, спасибі. Олег Лісний, політичний аналітик, був з нами на прямому зв'язку.